Натюрморти, пейзажі та абстракції. Відомий івано-франківський художник Михайло Дейнега презентував персональну виставку «Кольорострім». Поціновувачі мистецтва можуть побачити близько 30 творчих робіт, які дотепер не виставлялися. Цікавинкою цієї виставки, моєї виставки, є те, що, як тут уже зауважив Богдан Губаль, тут є роботи, котрі десь починаються 10-м роком, але вони не були виставлені ні на одній із виставок. І я хотів теж зібрати і показати, що крім того, що ви вже бачили до цього часу, є ще багато робіт, яких не бачив ніхто. І мені самому навіть було цікаво подивитися на них вже ось у цьому центрі сучасного мистецтва. Знаний на Прикарпатті митець Михайло Дейнега є майстром художнього ткацтва, живописцем і реставратором. Близько десятка років очолював музей мистецтв. Нині творить на правах вільного художника. Феєрія кольору, і прорив кольорі, і, не знаю, цілий спектр кольору. Але все це згармонізовано. Це немає, тобто, що взяв з палітри і не знає, як куди колір поставити. Михайло знає, де той колір поставити. Завжди вони в якомусь композиційному кольоровому ключі. Робота повністю довершена, закінчена. От. Але ще дуже важливо, що дає ще поживу для глядача. Він може видавати такий продукт, який конкурентно спроможний європейський продукт. Може будь-куди виходити з аукціонами, з дійствами, з подіями. Тепер це дуже модно, щоб робити так. Чи що він може не підписує, так як я останнє що почув, коли я трошки запізнився, вибачається. Але це треба робити, це треба рухатись туди, нас більше показувати, бо мало нас знають. Виставка Михайла Дейнеги має благодійний зміст. Одну із найяскравіших робіт квіти митець виставив на аукціон. Стартова ціна – 5 тисяч гривень. Також серед картин – благодійна скринька. Усі зібрані кошти художники мають намір передати відомому івано-франківському художнику Володимиру Луканю. Він доцент Інституту мистецтв Прикарпатського університету. У нього сталася трагедія, ніхто не знав, і він в тому числі, що у нього цукровий діабет. Це чоловік під 2 метри росту, цікавий як особистість, цікавий художник, і йому просто відрізали ногу. І всі, я знаю, є таких 3 скриньки, може четверта моя ця, тут, де ми збираємо кошти для допомоги своєму колезі. Виставка «Кольорострім» Михайла Дейнеги експонуватимуться 2 тижні. Якщо аукціонну роботу продадуть, автор обіцяє виставити на продаж ще одне, не менш цінне полотно. Оксана Семко, Мирон Василик, новини на Вежі.